Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 10 лютого. Сьогодні у випуску. Стан постраждалих внаслідок ДТП на Білопільщині покращується. В Шостці і Сумах люди вчергове зібралися на народне віче. Перша і поки єдина. Краснопільчанка Віта Симоренко – бронзовий призер Олімпійських ігор у Сочі. Стан постраждалих внаслідок ДТП на Білопільщині покращується. У цьому журналістів сьогодні запевнив головний хірург області Микола Кобилецький. Тим часом банківський рахунок для надання допомоги постраждалим в аварії досі відкритий. 6 діб минуло з дня аварії, що трапилась в Білопільському районі на залізничному переїзді Віри-Білани. Нагадаємо, при зіткненні потягу та маршрутного автобусу загинуло 12 людей, 6 отримали поранення. Пасажири, що дивом вціліли, зараз проходять інтенсивний курс лікування. Один потерпілий – це юнак, знаходиться в обласній дитячій клінічній лікарні, стан його практично задовільний. 5 потерпілих знаходиться на лікуванні в обласній дорослій клінічній лікарні. Одна хвора в ортопедично-травматологічному відділенні, одна в нейрохірургічному і одна в відділенні таракальної хірургії. Ще 2 хворих знаходяться на лікуванні в відділенні реанімації. Стан хворих, які знаходяться на лікуванні відділення реанімації, значно покращився, але ще залишається тяжким. Стан всіх інших хворих, які знаходяться в 3 відділеннях, про які я вже сказав, зараз розцінюється як середньої важкості. Лікування постраждалих триватиме від тижня до 2 місяців. Термін залежить від ступеню травмування хворих. Чим обернеться шоковий стан для пасажирів маршрутки, покаже час, говорять лікарі. Наслідки залежать в першу чергу не від того, як проведено лікування, а від стану самих хворих і від того, як буде проходити реабілітація, від тяжкості пошкоджень. З боку медичних працівників, з боку адміністрації області робиться все, щоб вони одужали і повноцінно в подальшому себе і почували, і змогли повноцінно в майбутньому працювати. І хоча постраждалі забезпечені необхідними медикаментами, а лікування здійснюється за кошти бюджету, на підтримку хворих мешканці Сумщини продовжують перераховувати кошти. Нині на благодійному рахунку обласної організації Товариства Червоного Хреста близько 15 тисяч гривень. До збору грошей долучилися освітяни, правоохоронці, залізничники, військові, небайдужі громадяни. Медики запевняють, кошти знадобляться під час реабілітації пацієнтів. Многие задают вопрос, порядок распределения этих денег. Сразу скажу, это будет решаться комиссионно. Это будут представители охраны здоровья, социального захиста, надзвичайных ситуаций. Мы будем участвовать, общественные представители. Информацию мы будем через Facebook, через интернет давать. Кто, сколько, чего, какая помощь оказалась, чтобы люди все понимали. Сейчас стоит острый вопрос использования целевого использования денег. Переконують, розподіл та використання коштів пройде прозоро, а нині головне – не зволікати з часом. Під час подібних надзвичайних ситуацій рахунок йде на секунди, а постраждалим вкрай необхідні медикаменти. Ніна Паустовська, Сергій Матенко, АТВ. В Шостці і Сумах люди вчергове зібралися на народне віче. Виказали невдоволення чинною владою, заявили про обурення діями правоохоронців, зокрема, щодо побиття сумчан, які перебували в будинку рад. І вкотре заявили про прагнення змін. Підтримати сумчан приїхали народні депутати України до опозиції Олександр Бригинець і Віктор Чумак. Ближче до півдня головна площа Сумської області людніше вже традиційно. Містяни збираються на мирну акцію протесту. Вважають за необхідне будь-що йти на Майдан Незалежності і заявляти про себе, про свої права, вимагати, щоб їх нарешті почули. Основне наше прагнення – зміна влади. Щоб нами правили достойні, нормальні, інтелігентні люди, бо Україна – це дуже гарна країна з гарним потенціалом і економічним. І ресурси в нас гарні, і люди в нас, як виявилось, настоящі патріоти. Раз люди піднялись, значить це потрібно зараз. Очевидці в подробицях розповідають про події дня і ночі, коли сумчани разом з нардепами після віччя зайшли у будинок рад. Кажуть, правоохоронці, виганяючи з адміністративного приміщення, застосували силу, незважаючи на поважний вік деяких мітингувальників. Супроводжуються промови постійними. Ганьба!
Люди шукають владу. Ми теж шукаємо владу. Де вона поділася, ця влада? Ми запрошуємо цю владу спілкуватися з людьми, виходити сюди. Це ви, шановні призначенці, повинні займатися цією справою, а не ми, опозиційні депутати, сьогодні будемо вас шукати разом з народом. Люди прагнуть сьогодні бачити чисту, прозору владу, яка сьогодні працює з людьми. І ми, депутати, налаштовані на те, щоб працювати разом з громадою і шукати вас, вас приводити до людей. Народний депутат України від партії «Батьківщина» Олександр Бригинець говорить, країна потребує повної реконструкції. Майдани – це поштовх, імпульс. Процес змін набагато глобальніший, але час дій настав. Сьогодні найважливіше – зробити все можливе для того, щоб якомога швидше відбулося перезавантаження влади. Яким це буде відбуватися способом? Чи спочатку буде прийнята нова конституція, а потім призначені вибори? Чи спочатку будуть призначені вибори? Це покаже час. Сьогодні, коли країна на грані дефолта, сьогодні, коли економічні проблеми дуже високі в країні, коли соціальна напруга, сьогодні, коли більшість країн світу не визнає наш режим як демократичний, є можливість дотиснути спільними зусиллями цей режим для того, щоб він впав як такий, який не може справитися зі своєю роботою. Помітингували сумчани за 2 години і мирно розійшлися, аби повернутися знову, вимагаючи змін і оновлення країни. Леся Мусіяченко, Руслан Павлов, АТВ. Сумська футбольна академія має всі шанси стати кращим спортивним навчальним закладом не лише в Україні, а й в Європі. В цьому переконаний екс-губернатор Сумщини, нині заступник глави адміністрації президента України Юрій Чмирь. Ініціатор створення «Барси» говорить, проєкт, за яким сьогодні ведеться будівництво гуртожитку, не має аналогів. А попит на навчання майбутньої академії вже перевищує прогнозовану цифру. 1,5 місяці, як Юрій Чмирь на новій посаді та екс-губернатор продовжує слідкувати за розвитком свого дітища – футбольного центру «Барса». Цього разу оцінює хід робіт на будівництві гуртожитку майбутньої футбольної академії. Чесно кажучи, душа радіє за те, що вже 7 поверхів готових. Тобто Віктор Михайлович Федорченко, наш самий на сьогодні величезний забудовник, обіцяє, що вже наприкінці березня буде повністю 9 поверхів готових. Будівельні роботи за графіком, готові інженерні мережі, каналізація, теплотраса, водогін. Залишаються опоряджувальні роботи всередині будівлі, фасад та благоустрій території. Таке перше приміняється на Україні, в Європі ще не. Іменно такої конструкції. Німці, значить, предложили, і ми хочемо спробувати. Саме ексклюзивне – це у нас в Сумах буде, і саме головне, що такого проєкту нігде немає. Тут Віктор Михайлович може підтвердити, що проєкту такого в Україні немає. І я убежден, що ми зможемо, коли окончимо будівництво, побороти, так сказати, право на те, щоб і в Європі найкраще був центр для дітей. Вже можна побачити просторі холи, майбутні житлові кімнати до 40 квадратних метрів на 3-4 хлопців, окремі приміщення харчоблоку і медцентру. Тут буде найсучасні умови і проживання, і харчування, і буде вивчення іноземних мов. Саме головне, дуже високого рівня буде діагностичне обладнання для того, щоб хлопці після тренування змогли пройти певний і кардіологічний контроль, і пройти всі заміри по їх стану фізичному. Предусмотрено все по максимуму. Європейський опит учли, в Барселоні бачили, смотрели, подсматривали, так можна сказати. Все краще сюди себе копіруємо. Забудовники обіцяють здати об'єкт в серпні, аби футбольна академія почала роботу з нового навчального року. Вже сьогодні, говорить директор «Барси», кількість бажаючих потрапити на навчання перевищує прогнозовану цифру – 120 місць. Йдуть заявки з усієї України. Тому Юрій Чмирь дав доручення розглянути можливість збільшення місць у гуртожитку до 200, щоб максимальна кількість дітей могла проявити себе у спорті. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Свята закінчилися, а ялинки не прибрали. Сміттєві майданчики в Сумах завалені деревами і твердими побутовими відходами. Однак перевізники навіть попри фотофакти продовжують переконувати – сміття вивозять згідно графіку. Мер Сум на апаратній нараді обурився санітарному стану в місті. Ситуація і раніше була незадовільною. Нині проблем додали ялинки. Що це таке? Зубов, що це таке? Загрузка майданчиків ялинками на даний час досить складна, особливо те, що стосується 10-12 мікрорайонів.
зараз ми на це працюємо. Ми вивозимо всі. Це все, що в наших майданчиках ми вивозимо. Де виявляється, то так само вивозимо. 5 років тому, каже Геннадій Мінаєв, коли перевізники сміття виграли конкурс, в Сумах зобов'язання брали на себе інші, аніж ті, чим займаються зараз. Кожен день убирати контейнерну площадку під метілку. Кожен день. Кожен день вивозити крупногабаритний мусор. Так було? Так. Ну, звісно, з контейнерів, само собою. А ще літом мити контейнери. За почти 5 лет кто-нибудь видел, чтобы Гринка и Мусон помыла хоть один контейнер? Кто-нибудь за 5 лет видел, чтобы каждый день под метелку убиралась контейнерная площадка и вокруг нее? Кто-нибудь видел это? Лишь надо так люто ненавидеть город, чтобы так относиться к взятым на себя обязательствам перед всем городом. Міський голова вирішує вдатися до радикальних методів. Якщо ситуацію не виправлять, дістанеться не лише перевізникам, а й директору міського департаменту інфраструктури. Ярослав Валентинович, да. 3 дні вам на все про все. Слышите мене? Так, да, я слышу. Понедельник, вторник, среда. В четвер утром я еду по городу и смотрю ялинки. И крупногабарит. Если хоть одну елку я найду, то вы не директор. У меня только один рычаг на них. Бихер. Другого нет. Тем более они не директора. Они тут просто здесь председатели фунты. Все эти директора с печатями, с деньгами, со всеми сидят в Киеве. Они, вот спросите у них, что они могут сделать. Они могут только стоять и щеки надувать, и все. Они даже лопатой махать не могут. Свою посаду може втратити не лише Ярослав Куц, а й Тетяна Власенко, виконуюча обов'язки начальника міського відділу житлового господарства. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Прапор Євросоюзу вчергове зник. Окрім полотнища, на вулиці Соборній зновбистики забрали трос і замок. Сусідні прапори Державний та Сум залишили неушкодженими, повідомляє муніципальний портал. Керівництво агенції промоції Суми звернулось до міліції. Зранку на Соборній працювала слідчо-оперативна група. За словами директора комунальної установи Ірини Дяденко, вирішено задіяти для нагляду за прапорами наявні відеокамери. Я думаю, що ми зараз поставимо такі камеру саме на флаги. Камера буде стояти і зараз повісимо флаг. Є рішення Сумської міської ради, які ми маємо на території міста Суми виконувати. У нас, на жаль, така ментальність у людей, що краще десь забрати, ніж купити. Але вже цього це є певна погроза, і я б сказала, що це вже крадіжка, і трос, і замок – це вже крадіжка. Перший прапор Європи з цього місця викрали влітку минулого року, вдруге – вже нинішнього, наприкінці січня. Тоді заяви про злочин до міліції не писали. Сьогодні по обіді прапор Європи знову замайорів на флагштоці біля агенції промоції Суми. Авіабомбу часів Другої світової випадково знайшов шостинський рибалка. Серед лугу чоловік натрапив на металевий предмет і вирішив повідомити посадовців. Працівники місцевої сільради викликали службу з надзвичайних ситуацій. Рятувальники, що прибули на місце, підтвердили побоювання рибалки. Посеред поля знаходилася стара авіабомба, яка постраждала від корозії і від цього стала іще небезпечнішою. В Шостинському районі неподалік від села Ображівка було виявлено вибухонебезпечний предмет. За попередніми даними, фугасна авіаційна бомба масою 50 кг. Групи піротехнічних робіт її знищено. Перенесено в безпечне місце, де був проведений вибух. Рятувальники попереджають, не варто торкатися боєприпасів і самостійно відкопувати незнайомі металеві предмети. Це загрожує вашому життю та здоров'ю. Одразу телефонуйте 101. На підтримку олімпійців у Сумах відкрили офіційну фан-зону. Переглянути прямі трансляції виступів українських спортсменів можна на 3-му поверсі торговельного центру «Лавина». Тих, кому не бракує добрих слів на адресу улюблених спортсменів, бачила і наша знімальна група. Ми обіцяємо тримати за наших творчих. І пусть вони всі наші виграють. Желаємо їм побіди! Протягом 2 тижнів 43 українських атлети демонструватимуть світові свої найкращі бійцівські якості. Серед них – 6 наших земляків. Тих, хто щиро вірить у їхню перемогу, зібралася повна зала. З початку Олімпіади у Сочі саме цей майданчик – місце зустрічі небайдужих до спорту людей.
Ну, сьогодні зібрались підтримати нашу збірну України на виступленнях на зимніх Олімпійських іграх. Передаємо всім огромний привіт. Желаем успехов, побед Вале, Вите, Семиренко. Побед хочу пожелать, конечно, нашим спортсменам. Побед, высоких достижений, новых рекордов. Хочу, чтобы вернулись без травм, потому что любой вид спорта, он травматичен. А на таком высоком уровне без травм никуда. То есть хотелось бы, чтобы все были целы и с победами. Хотя у нас и летний вид спорта, но все спортсмены, мы болеем друг за друга. Вот, поэтому, как бы я считаю, мы должны поддерживать друг друга, поэтому мы здесь. Заради цих слів вони готові рішуче йти вперед. Що означає для спортсмена підтримка вболівальників, не з чуток знає срібна призерка Олімпійських ігор в Нагано Олена Петрова. Если бы в мое время открывались фан-зоны, я думаю, что это бы еще больше вдохновило меня, придало сил и, наверное, уверенности в том, что я могу подняться на высокий пьедестал. У її житті також були олімпійські старти. І спецсерйозний та хвилюючий. Більше 10 років тому Оксана Яковлева захищала честь України на зимових іграх у Солт-Лейк-Сіті. Пожелать я могу только сказать терпение. Это очень нужно, когда остается один выстрел, его надо закрыть. Естественно, умственной хорошей такой подготовки, потому что тоже придется очень много думать, и где смотреть ветер, как спуски проходить. И, естественно, удачи, везения, чтобы закрывались габариты, ну и лыжи лучше всех ехали. Першу медаль Україні принесла представниця Сумської школи біатлону Віта Семиренко. Її щиро вітають фанзонівці і чекають від збірної нових перемог. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу patreon.com.suma.ua. А далі для вас прогноз погоди та гороскоп.